дивлюсь на світ відкритими очима, тож бачу в ньому і добро, і зло. Дорога в майбуття несповідима. Сьогодні так, як і завжди було. Ніхто не знає, що там далі буде, кого спіткає радість чи біда, то й ждуть собі у невідомість люди, і завжди поруч бродить смерть бідліда. Надія є на краще сподівання, і мрія є у кожного в житті. Тож летимо усі ми без вагання, стараємось не збитися з путі, та жити хочемо всі гарно і чудово. Для цього робить кожен щось своє. І душа чиясь співає світанково, бо в нього крила для польоту є. А хтось піднесення не відчуває, не може підлетіти в небеса. А інший світиться добром, літає, його чарівність манить і краса. Такі всі різні, але всі ми люди. І для життя з'явились на землі, та без добра й любові нас не буде. Ми просто згинемо у темені, в імлі, тож душі сонячні нам треба мати. У світ любов і щирість всім нести. З дитинства треба вчитися літати, свою орбіту сонячно знайти.